Батьки першачків на старт. У Дніпрі оголошено набір учнів до перших класів. Що потрібно знати мамам та татам? Які документи треба мати та куди їх подавати? Як познайомитися з вчителькою, яка стане для дитини наставником і другом на найближчі 4 роки? Про це сьогодні у студії новин відкритого поговоримо із директором однієї із шкіл Дніпра Романом Швецем. Вітаю, пане Романе. Тож розкажіть, будь ласка, як цьогоріч організований прийом першачків до шкіл? Чи є нововведення, на що батькам слід звертати увагу? Нововведень в цьому році немає. Наказом управління освіти департаменту гуманітарної політики визначено терміни саме прийому заяв для зарахування в перший клас. Це з 1 квітня по 31 травня цього року. В кожному закладі здійснюється набір в перші класи, але батькам треба просто звернути увагу, саме за якою програмою будуть навчатися дітки. Саме в нашому закладі буде впроваджуватися дві програми – це нової української школи і буде впроваджуватися проєкт «Інтелект України». Проєкт «Інтелект України» саме в нашому закладі вже впроваджується 5-й рік. Ми набираємо. Програмка дуже-дуже цікава, тому що за допомогою гри різних технологій дітки вже знайомляться з елементами географії, біології, дуже гарно розвивається зорова пам'ять, дуже гарний дидактичний матеріал. Про ці особливості можна також ознайомитися на сайті закладу освіти. Батьки у зручний спосіб можуть подати відповідні документи для зарахування своїх дітей. Вони можуть подати ці заяви власноруч в приміщенні закладу освіти, який вони обирають, або можуть надати на електронну пошту закладу освіти. До заяви про зарахування батьки повинні надати свідоцтво про народження дитини, повинні хтось, один із представників батьків, пред'явити паспорт, який засвідчує місце проживання, закріплена територія саме за закладом освіти. І відповідна довідка про стан здоров'я дитини – це форма 086-1, яка засвідчує саме, що дитина готова і може відвідувати навчальний заклад. Багато дітей зараз перебувають за кордоном, їх батьки теж записують свою малечу до школи. На що вони можуть розраховувати? Чи мають вони подавати документи у місті, де вони прописані, чи можуть обрати будь-який навчальний заклад по Україні? Діти мають право на освіту, тому батьки подають документи, знову ж таки, відповідно місця реєстрації проживання своїх дітей. Як правило, батьки, які знаходяться за кордоном, спілкуються з закладами освіти через поштову скриньку. Через поштову скриньку вони можуть надати відповідні документи і до 18 серпня визначитися з формою навчання. Якщо вони залишаються поза межами нашої країни, вони також продовжують навчатися, наприклад, за кордоном і хочуть навчатися в нашій країні, вони можуть обрати різні форми навчання. Це може бути сімейна форма та екстернат, про що треба буде подати відповідну заяву до закладу освіти. Чи є строки, після яких вже не прийматимуть документи першачків до школи? Так, 31 травня – це останній день, після чого кожен заклад пише наказ про зарахування дітей. І саме в цей наказ зараховуються діти, які прописані за місцем проживання, які закріплені за цим навчальним закладом. І також можуть зараховуватися діти на вільні місця. Наступне питання до вас не як вже до директора, а як до вчителя. Багато батьків зараз стоїть перед вибором. Дитині плюс-мінус 6 років, час до школи, але може варто все ж таки почекати, пропустити один рік, а там, де вже буде вже перемога і діти вже підуть до школи наживо. Що ви порадите? Ну, моя власна думка. Ми всі разом наближаємо перемогу. І ми всі освітяни віримо про те, що ми з 1 вересня сядемо за парти, будемо бачити наші очі наших дітей, будемо чути їх дзвінкий голос, будемо відчувати їх подих, будемо бачити, як вони бігають по коридорах. Тому, на мою думку, хай діти йдуть до школи і навчаються. Тим паче, що діти з кожним роком більш такі, знаєте, креативніші, більш адаптуються легше, ніж ми дорослі, до певних ситуацій. Тому запрошуємо всіх до навчання в перші класи, не треба нічого боятися, все буде дуже добре, Україна понад усе. Дякую, що завітали до нашої студії, бажаємо вам якомога більше учнів із жагою до знань. І, звісно, ми всі розраховуємо на перемогу найближчим часом, тому тільки вперед до неї. Слава Україні! Героям слава!